Суддя Віктор Чаплицький продовжить розглядати справу директора табору «Вікторія» Петроса Саркісяна. Його колега Степан Галій відмовив у задоволенні відповідного клопотання захисту потерпілих, адвокат укотре наголосив, що, на його думку, суддя Чаплицький не сприяє встановленню справжніх причин трагедії. Человек содержится в следственном изоляторе в Одессе. Давайте через видеоконференц-связь, давайте путем его вызова, доставки сюда, допросим. Вот доказательства, подтверждающие то, что он может сообщить, а не какое-то голословное заявление с нашей стороны о том, что он обладает знаниями, информацией, которые могут иметь значение по делу. И если суд при этом не удовлетворяет ходатайство, даже не исследовав видеоматериалы, на мой взгляд, именно это и свидетельствует о его необъективности. Йдеться про Руслана Арсаєва, справу якого зараз розглядає Суворовський суд. 5 грудня минулого року чоловік заявив, що знає, хто підпалив табір «Вікторія». Саме на його допиті наголошував Стоянов, а після відмови заявив відвід. Також стало відомо, що прокуратура, щойно поновиться процес, знову буде клопотати про арешт дерев'яних споруд табору, де протягом воєнного стану перебували військові резервісти. Оскільки стороною обвинувачення раніше заявлено було клопотання щодо накладення арешту, воєнний стан скасовано на теперішній час, тому в рамках кримінального провадження під час судового розгляду стороною обвинувачення буде в подальшому заявлено таке клопотання. Якщо не буде заявлено кимось з інших учасників процесу, то насамперед ми не будемо заперечувати, будемо підтримувати, оскільки заявлено цивільні позови і в забезпечення цивільних позовів ми не будемо заперечувати. Тепер учасники процесу чекають на дату засідання для проведення допитів нових свідків. Їх нараховується понад сотня. Серед недопитаних залишається і художній керівник Тетяна Єгорова. Згідно з показами свідків і експертизою, займання виникло саме у її кімнаті. Люди не готові до того, що таке наступило.